Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Ну що ж, мене звати Роман Співак, я професійний музикант, і я записав свою реакцію, я вже знаю результати, але давайте подивимося. Я записав реакцію на оголошення результатів першого півфіналу. Ну, звичайно, не забувайте підписуватися, бо коли ми будемо знати всіх переможців, топ-5 переможців Євробачення, я обов'язково зроблю розбір цих пісень. Ну, а зараз моя реакція на результати першого півфіналу. Так, починається. Ну. The first country going through to the final is. Is. Ну. Музика така. Всі хвилюються, я теж хвилююсь. Croatia! Вау! Хорватія! Щі, щі, щі! Є, зразу! Хорватія, вітаю, вітаю, ви в фіналі! Супер! Мама, щі! Ну? Хто там? Музика така? Тривожна? Давай. Молдова! Класно, Паша, вітаю! Вітаю, Паша! Молдова! Я скажу, що це складний півфінал, і багато кого я передбачав у свої топи. Подивимося, я теж хвилююся. Так. Чехія. Ну. Швейцарія? Серйозно? Цікаво. Ну, епічна в нього пісня. Water Gun. Та? Важлива тема. І хороший вокал в нього, низький. О, Португалія. В моїх топах улюблених. І Фінляндія. Ага, ну давай, давай, давай. Фінляндія, по-любому зараз Фінляндія буде. Фінляндія. Фінляндія. Є! Я вгадав! Ча-ча-ча! Ча-ча-ча! Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча! Так. Хто у нас? Так, далі, далі. Норвегія! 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 Тишина. О, баскер показують, Мальту, Португалія, Норвегія, Норвегія! Блін. Чехія! Чехія! Ну, вітаю, вітаю, Чехія, вітаю! Супер! Да, особливо було дуже приємно чути українську мову, так, в Чехії? Чехія! Ну, це складний півфінал. Я багато кого передбачав в топ професійні і в топ улюблених. Давай, о, Сербія. Ну давай Норвегію, Норвегія! Азербайджан. Ізраїль? Ну було передбачено, та, можна було передбачити. Хоча в мене є питання по її виступу. Серйозно. Вона звучала не так, як на запису. Зовсім не те звучання було. Але, добре. Далі, далі, далі. Норвегія, Норвегія. Я вже починаю хвилюватися, місць менше лишається. Ну. Давай Норвегію, Норвегія. Вау, Португалія, клас! Португалія в моїх улюблених топах, молодець! Є! Ну, товариство, звичайно, я вболіваю за Україну, бо я українець, але ми вже в фіналі. Давай.
Норвегія, Норвегія, Норвегія. Швеція. В моїх топах професійних, та, це було передбачено. І вона дійсно класно заспівала. Вона шикарно заспівала. Так, давай місце. Давай Норвегію. Норвегія, Норвегія. Ну. І? Норвегію показують. Дивіться, як труситься. Капець. Сербія, Латвія, Азербайджан, ну. Та, Сербія, класно, я передбачав її в топах, в професійних причому топах, у своєму професійному топі, да, вони заслужено, заслужено виходять у фінал. Супер, Сербія, вітаю. І Норвегія, Норвегія, Норвегія. Ну, ти що? Я Норвегію передбачав в топах професійних. Це буде провал. Давай, Норвегія. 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 Блін. Йо-моє. Це хвилювання, капець. Ух. Давай, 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 давай. Давай! Фу! Є! Є! Її до інфаркту могли довести Алесандру. Класно! Вітаю, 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 вітаю переможців, вітаю всіх, хто потрапив у фінал. І ви знаєте, це дійсно для мене було, ну, дуже хвилююче, тому що я в своїх топах і передбачав ці всі країни, які вийшли. Які не вийшли, ну, не будемо нічого говорити. Так проголосували, тому я вітаю усіх, хто попав у фінал. Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія і Норвегія. Супер, дякую. Ну що ж, товариство, звичайно, дякую вам за увагу. Я поділився своїми емоціями і враженнями. Будемо дивитися другий півфінал. Ну і фінал. Не забувайте підписатися. З вами був Роман Співак. Дякую вам за увагу. Бувайте всі здорові і тримайте хвоста пістолетом!